Очільника області мітингувальники зустріли вигуками «Ганьба» і «Банду геть». Сам губернатор в цей час зауважив, що прийшов, бо його попросили. Ганьба! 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 Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Основною причиною для протесту під стінами ОДА, як повідомили самі мітингувальники, стали останні події, які відбувалися в місії області, серед яких побиття активістів Світлани Подпалої та Юрія Діченка, а також викрадення і побиття сина директора Національного природного парку Тузлівські лимани Івана Русєва. В своїх вимогах до губернатора активісти були категоричними. Максиму Степанову, чому к нему? Тому що це той чоловік, який має якраз слідити за соблюдінням законності в Одесі і в області. Не хотілося б говорити громких фраз по поводу контрреволюции и всего остального. Но очевидно, что в Одессе, в общем-то, закон Украины абсолютно бессилен, как мы видим. Более того, мы столкнулись с тем, что как раз со стороны органов самоуправления очень даже планомерно происходит, в общем-то, освоение территории и Одессы, и вообще Одесского региона в целом. Причем напоминает это просто действия преступных различных финансовых группировок, и что, в общем-то, возмутило и возмутило всех собравшихся здесь. И то, с чем мы столкнулись, это просто когда общественников, активистов, тех людей, которые как раз ратуют за закон Украины и подставляют свое плечо органам власти, когда их начали просто по одному отлавливать и избивать, с одной стороны, или, с другой стороны, фабриковать различные уголовные дела просто по таким надуманным причинам. Вообще, почему выбрали областную державную администрацию? Потому что мы обращаемся к президенту, к высшей власти в Украине, потому что власти мы констатируем. То есть власти в Одессе сейчас нету. Після тривалої штовханини і прирікань, які зчинили самі мітингувальники, Степану вдалося пройти до мікрофону. Проте діалог із громадськістю не склався. Не всі відповіді чиновника задовольнили активістів. Розмова перейшла на особистісні образи. От знаєте, в чому різниця? Я прийшов до вам, я внимательно вас слухаю. Нікого не перебиваю. Нікого не перебиваю. Тому що я ще раз хочу вам сказати. Я уверен, що це моя обов'язність з вами спілкуватися, вас слухати. И делать то, что, о чем вы говорите, решать те проблемы, о которых вы говорите. Моя обязанность, чтобы этих проблем не было. Вот видите, а разница в том, что я к вам на «вы», а вы ко мне на «ты». Вот вся разница. Я могу обращаться на «ты», потому что а теперь, теперь у меня вопрос. То, о чем ви говорите, це почалось вчора, позавчора, либо этому года. Після тривалих часом аж надто гучних перемовин і словесних перепалок губернатор заявив активістам, що не бачить конструктивності в діалозі з ними і пішов всередину будівлі облдержадміністрації. Івана Дерев'янко, Владислава Гарбер, «Факти».